У Дніпрі від початку війни компанія «Друзів столярів» зосередила зусилля на виготовленні ліжок. Логістика проста – сировина, обробка, збір, доставка. Переважно працюють для шелтерів, де знаходять притулок переселенці. Аби зекономити простір, майстри роблять ліжка двоповерховими. Деталі у наступному сюжеті. Зручні та дебелі. За таким принципом столяри-аматори вже більш ніж місяць виготовляють ліжка. Вони досить міцні. Ми робили їх і для військових. Такі нормальні міцні чоловіки. Нарікань я не чув. Самі благодарності. Спочатку облаштували спальні місця для тероборони і ЗСУ. Тепер допомагають переселенцям. Так склалося, що в першу чергу це біженці, переміщені особи. Менше для військових, тому що в полі це його не поставиш, тому це якісь розташування. Майже завжди там вже є якісь спальні місця. Допомагає Сергію його товариш. Андрій 18 років працював аудитором. Нині збирає конструкції та сверлить. Відкинув свою ручку і папірці, взяв шуруповерт. Під час воєнного стану мої послуги зараз нікому не потрібні. А вільний час є, що можна присвятити його добрій справі. У середньому хлопці майструють до 30 ліжок на день. Збирати конструкції, кажуть, справа не хитра. Зібрати 4 спальні місця, 2 кроваті, скріпити їх разом. Десь 15 хвилин, якщо добре працювати, без перекурів. Якщо воно скріплене, то виходить якось більше місця чи що. І якось легше, рідніше. Готові ліжка до шелтерів. Один з прихистків Дніпра вже отримав від дніпровських столярів майже 150 спальних місць. Та волонтерські центри розширюються, і нові ліжка конче потрібні. В цьому центрі основне приміщення – це тет хол. Здесь планується 50 чоловік. Ми хочемо тут поставити 15 кроватей, це буде 30 чоловік. І в інших кімнатах ще доставити, тобто це будуть віддільні кімнати, щоб там було плюс 20. Душ. Нам потрібно ще доставити душову кабінку. Сьогодні ми купуємо бойлер, щоб була гаряча вода. Тобто через пару днів ми вже відкриваємося. Наразі на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано понад 135 тисяч переселенців. Тож замовлення від волонтерів на ліжка є щодня. Нині майстрам потрібні матеріали. Аби допомогти з сировиною, звертайтеся за номером 067 567 65 03. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».